Російські війська двічі завдали ударів по Куцурубській громаді Миколаївського району, били з реактивних систем залпового вогню. Загиблих немає. Школу номер 49 у новий генплан міста. Жителі мікрорайону Балабанівка звернулися до міської влади. На Миколаївщині зменшилася кількість безробітних. Подробиці у випуску. Рік без виступів. У Миколаєві народний ансамбль бального танцю відновив роботу. Армія Російської Федерації протягом 1 березня двічі завдала ударів по Куцурубській громаді Миколаївського району, били з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Російські війська завдали ударів в напрямку Куцурубської громади об 11:14 та 13:13, влучили за межами населеного пункту та по узбережжю громади. Загиблих немає. За інформацією обласної військової адміністрації, в Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба минула без обстрілів. 2 березня працівникам Миколаївської ТЕЦ вдалося локалізувати аварію, що сталася на мережах теплоелектроцентралі, повідомив головний інженер Сергій Риков. Ведуться роботи до опівночі, тепло планують повернути. Нагадаємо, 1 березня без теплопостачання залишилися понад 200 будинків. Було задіяно 5 людей, працівників ремонтно-будівельного цеху, бригаду і техніку, залучений екскаватор, автокран і вантажний автомобіль. Производится устранение дефекта на магистральном трубопроводе диаметром 700 мм. После этого технологически заполним и включим всех потребителей. Мені дуже важко бачити це, тому що за останні роки дуже багато змінилося саме в цьому корпусі. Це корпус, в якому я навчалася, в якому я працювала. Знаходиться мій перший кабінет, коли я потрапила взагалі на роботу як вчитель. Поряд був кабінет моїх учнів, а в цьому році вони випускники. На шкільному подвір'ї зруйнованої російськими ракетами гімназії зібралось 30 людей. Жителі мікрорайону Балабанівка, батьки учнів, вчителі, представники місцевої влади. Причиною зборів став прямий етер міського голови Олександра Сінкевича 24 лютого, в якому він припустив, що відновлювати цей навчальний заклад не будуть. Я не можу вам сказати, що з 49-ю школою і взагалі, чи вона буде відновлюватися по цьому принципу. Можливо, 48-ма школа буде збудована більшою, гарною, гарнішою, і запущені автобуси шкільні. Буде відомо після оновлення генерального плану. Світлана із родиною прийшли підтримати звернення до міської влади. У 49-й школі навчалось кілька поколінь її сім'ї. Нині у 4-му класі онука Софійка. Якщо навчальний заклад ліквідують, дівчинці доведеться далеко діставатись до іншого, говорить жінка. Ми живемо аж в кінці Балабановки. От це постійно треба буде дитю їздити на автобусі. А ну, 30 рублей туди, тому що саму я її не можу відпустити. 30 гривень на брата, 60 гривень це треба на день. А на місяць? Де брати ці гроші? Нині онлайн-заняття відвідують 157 учнів гімназії. Будівля закладу розрахована на 300 дітей. Раніше заклад працював і у 2 зміни, розповідає директорка Людмила Славінська. Ми не требуємо зараз, побутуйте нам. Ми просимо, щоб внести її в генеральний план. Близько була школа, ну це не близько. Я не враховую, що близько з цієї вулиці і аж туди до 48-ї. То ось туди і перша школа. У гімназії працюють 16 педагогів. В разі ліквідації навчального закладу може залишитись без роботи вчителька англійської мови Катерина Чупенко. В цій школі навчається і донька жінки. Кожна школа мала свій укомплектований колектив. І, наприклад, у нашій школі є 16 учителів. Їм треба буде шукати роботу. І мені здається, це буде важко, тому що є дуже багато бажаючих. Батьки учнів та представники навчального закладу створили ініціативну групу. Разом із представниками районної влади звертатимуться до розробників нового генерального плану міста. Яку відповідь нам дадуть на це, і будемо далі створювати свій план подальшої роботи. Сподіваюся, що нас почують. І все ж таки школу відбудують. Нам не потрібна велика школа. Ми хочемо, щоб в нас була школа в нашому мікрорайоні, щоб діти могли, їм було зручно прийти до школи і щоб все ж таки відбудували її. Одне із основних питань, яке повинна пропрацювати робоча група зі створення нового генплану міста – чи достатня кількість дітей у мікрорайоні для відновлення навчального закладу, сказала депутатка Миколаївської міської ради Наталя Горбенко. Не може бути школа, в якій, наприклад, 100 дітей, бо цим дітям в такій школі не може бути наданий повний комплекс освітніх послуг. Тобто всі фактори повинні бути враховані. Але я в цій школі була мирний час, і я знаю, що це школа, в якій життя виривало. Тут була атмосфера така, знаєте, родинна. Тому я вважаю, що ми знайдемо аргументи, і, щоб ця школа жила. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко від коментарів відмовилась, зазначивши, рішення щодо подальшої долі гімназії номер 49 не прийнято. Чекають на новий генеральний план. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Переселенка з Херсонщини Надія Іванівна згадує пережитий в окупації час. Каже, після 35 років роботи в галузі медицини доводилось працювати за наймом. 25 гривень час. Що можна було купити? Буханка хліба 30, цукор 70, яйця 80 гривень. Так і виживали. Зайшли наші війська і солдати нас підкармували. Коли росіяни приходили, вони мене допитували, ким ви працюєте, я говорю, не ким. Жінка говорить, в Миколаїв приїхала 2 місяці тому. На облік в центр зайнятості стала 21 лютого. Намагалася влаштуватися у місцевий госпіталь. Немає кваліфікації. Курси я закінчила ще в 95-му році на анестезістку. Без диплома, без нічого. Для постановки на облік люди повинні мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, документи про освіту, а чоловіки ще й військовий квиток з постановкою на облік або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, кажуть в центрі зайнятості. На сьогодні Миколаївська філія Миколаївського обласного центру зайнятості працює під час військового стану в змішаному режимі. Це дистанційна форма обслуговування клієнтів, заяви подаються через державний портал «Дія», а також є чергові дні визначені вівторок-четверг, коли громадяни можуть підійти безпосередньо до центру зайнятості і надати свої документи для постановки на облік. Хоча серед непрацевлаштованих людей на Миколаївщині опинилися переселенці з інших регіонів, рівень безробіття знизився, говорить заступниця директора обласного центру зайнятості Людмила Алпєєва. Одна із причин – виїзд людей в безпечніші області. У нас зменшилась кількість клієнтів наших, практично на 30% це безробітних зменшилося. Якщо раніше у нас наші клієнти могли отримувати допомогу протягом 9 місяців або року, сьогодні у нас під час війни з жовтня місяця клієнти наші отримують допомогу в 90 днів. Максимальна допомога – мінімальний прожитковий мінімум. Також, говорить Людмила Алпєєва, на Миколаївщині стартували суспільно-корисні роботи, на які можна залучити до 3000 людей. Дуже активно йдуть безробітні, працюють, виконують різноманітні роботи. Це і заготівля дров, це і фасовка гуманітарки, це розчищення завалів. Сьогодні ми кажемо, що це пункти незламності можуть бути. Водночас зменшилася кількість вакансій. Рік тому їх було 1700, зараз 5000. В центрі зайнятості кажуть, в місто повертаються люди і до них звертаються нові роботодавці. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Я скучала за преподавателем та друзями. Були неймовірні відчуття, та я дуже була рада. 8 років займається бальними танцями Сюзана. Через бойові дії у Миколаєві дівчина виїхала з міста, тренувалась онлайн. Зараз знову на паркеті. Я цього чекала рік. Рік я мріяла, що хочу повернутися сюди, тут танцювати. Знову, як було раніше, готуватися до різних турнірів, концертів. Я дуже щаслива. Вперше за рік повномасштабного вторгнення на паркеті танцює 13-річна Надія. Дівчина з родиною тимчасово жила за кордоном. Зараз повернулася до Миколаєва, відразу відновила заняття. Пригадує останній турнір перед повномасштабним вторгненням. Турнір був у Києві, ми там зайняли 2-ге місце, чемпіони України. І Це був останній турнір. Ми танцювали латиноамериканську програму. У мене була радість, бо я вернулася, я почала танцювати знову. Зараз ми тренуємося, щоб вийти на турнір достойно. Юлія, мати однієї з учениць ансамблю «Грація», говорить, чекали день, коли тренери скажуть: відновлюємо заняття. І її п'ятирічна донька знову зможе відвідувати танці. Це був захват, це вона бігала просто як дзига по всьому паркету, це обійми з дівчатками, це оці такі щирі долоньки, які тягнуться до наших тренерів. Ну, це було просто супер, це були сльози, сльози радості, сльози відчаю і надії на те, що дійсно у нас зараз переможна весна. Тренер народного ансамблю бального танцю «Грація» Роман пригадує, як 23 лютого 2022 року готувались до чергового виступу. Це була середа. В нас були, як взагалі, спортивні тренування, які почалися на 6:30 вечора і закінчилися в 9. Ми поїхали додому з гарним настроєм. Далі обговорення з колективом, як продовжувати роботу. Рішення – проводити заняття в онлайн-форматі. Ми після, напевно, 2-го місяця війни зрозуміли, що треба якось спілкуватися з дітьми, тому що ми повинні розуміти таке, що якщо діти не займаються якимось видом спорту, це може бути абсолютно різні види спорту, пропадає інтерес. Тому ми ввели і працювали «Грацію онлайн». Тренери і педагоги топові, які, коли чули, що ми робимо проєкт для дітей Миколаєва, відміняли свої практики офлайн, щоб дати інформацію нашим дітям. Отакий Миколаїв став відомий в нашу війну. Народний ансамбль бального танцю «Грація» відновив роботу в січні 2023 року. В перший день весни організували творчий вечір у форматі «Відкритий урок». Всі дуже зраділи, тому що всім дітям, які повернулися, які залишалися в Миколаєві, потрібна це розрядка, ці тренування, тому що коли вони приходять в ОПК, якось вже не так страшно. Якось вже можна жити, якось можна по-іншому дивитися на світ. За словами Романа, до повномасштабного вторгнення в ансамблі займалось 150 людей, зараз 70. При вході до зали поставили скриньку для збору грошей на автомобіль для Збройних сил України. Станом на 2 березня вдалося зібрати 17 тисяч гривень. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.